29 березня спливає термін перебування представників Української православної церкви Московського патріархату на території державного заповідника Києво-Печерська лавра. За словами міністра культури Олександра Ткаченка, до цієї дати очільники УПЦ МП мають звільнити приміщення так званої нижньої лаври. Оскільки держава виявила численні порушення умов користування державним майном заповідника і вирішила розірвати договір оренди історичних приміщень. Напередодні цієї дати наша колега Світлана Усенко зустрілася з міністром культури Олександром Ткаченком і розпитала про його бачення теперішнього та майбутнього життя Києво-Печерської лаври. Печерська лавра – одна з найвідоміших та найвідвідуваніших святинь України. Комплекс старовинних монастирів та музеїв розкинувся на території, яка налічує 28 гектарів. І так сталося, що 16 із них вже протягом кількох десятиліть займає митрополія Московського патріархату. Чому так сталося і які зміни чекають на Києво-Печерську лавру вже незабаром? Про це я спитаю в людини, яка взяла на себе сміливість змінити те, що досі нікому не вдавалося. Де починався, так мовити, українське православ'я? Зараз існує безліч маніпуляцій навколо того, що відбувається в лаврі, на території заповідника, на території нижньої лаври. Від вас хочу почути з перших вуст, що було тригером? Чому цей процес запустився тільки зараз? Я думаю, що війна відіграла особливу роль в цій історії, тому що потреба в діалозі між Московським патріархатом і ПЦУ відчувалася давно. І навіть під час війни ми намагалися такий діалог організувати на території Софії. Зустрічалися священники ПЦУ і МП. Але після цього представники УПЦ МП заборонили такий діалог. Крім того, правоохоронці почали досліджувати діяльність священників Московського патріархату. І виявляється, що серед них є багато колаборантів, які підтримували військову агресію Росії. І фактично розділили себе між українським народом, який боронить свою державу, і, власне, тою церквою, до якої вони належать, і відмовлятися від коренів і, так мовити, зв'язків, з якою не поспішали. Так, були певні заяви, але остаточно перервати зв'язок з Московським патріархатом ніхто не наважився. І я думаю, що всі ці процеси, які в тому числі були і в легальній площині, тому що, наприклад, повернення в повну державну власність, так мовити, користування Успенського собору, який за вами трапезної церкви, відбувалося абсолютно за законом. Припинилася термін дії угоди щодо користування цими церквами з боку УПЦ МП, і держава перебрала управління ними до себе. Так, те саме має відбуватися і на території Нижньої Лаври. Держава є власником цих об'єктів. І держава, згідно угоди, яка була укладена за часів Януковича, направила попередження про те, що дія цієї угоди припиняється. Зараз працює комісія, в тому числі з представниками правоохоронних органів, яка має з'ясувати обставини недотримання чи дотримання цієї угоди. І я думаю, що і в подальшому ті, хто знаходиться на території Нижньої Лаври, мусять діяти з повагою до українських законів. Вони громадяни України. Зневажливе ставлення до українських законів, до точки зору громади, до точки зору влади неприпустимо. Коли ми дізнаємося результати комісії, яка зараз перевіряє? Нам потрібно перевірити 800 плюс музейних об'єктів, які знаходилися в користуванні представників цієї митрополії, і перевірити стан печер найбільш святого місця. І я думаю, що найближчим часом ми зможемо оприлюднити ці результати. Попри шалений спротив, який ми чуємо звідусіль від представників, да, Московського патріархату, вони все одно вивозять свої речі. І ми це спостерігаємо вже майже місяць. Що везуть? Везуть бойлери, везуть якісь тарілки чи столи, тобто вивозять. Тут важливий такий аспект.
Те, що знаходиться там, на території Лаври, це все ж таки давали не конкретним там Павлу, а давали території Лаври, давали Лаврі. Той факт, що вони зараз демонструють, яким чином вони сприймають цю власність як власну, теж говорить про те, яке власне в них ставлення до своєї професії, до свого покликання. Без камери тут. Я ж у вас просив камеру включити, ви що? Та я не буду відкривати камеру, поки багажник. Я взагалі на місці. Там комерційна діяльність така бурхлива розвивалася. Я думаю, що це недолік розуміння ролі московського патріархату в української влади впродовж багатьох років. Хтось соромився, хтось був прихожанином цієї церкви, називати речі своїми іменами. Ну, не випадково ж вони передали за часів Януковича в безкоштовне вічне, довічне користування державне майно. Ну, це говорить про те, що певні режими чи певні, так мовити, представники влади в різні часи сприяли саме московському патріархату. І ми бачимо під час війни, до чого це призводить. У нас війна. Ми не можемо не зважати на обставини, через які церква, яка, так мовити, не є україноцентричною, є у прямих відносинах з Кирилом, який благословляє війну, може продовжувати тут себе вільно почувати. Чи можна говорити, що те, що відбувається тут сьогодні, буде першим кроком для того, щоб така інституція, як Московський патріархат, взагалі припинила свою діяльність в Україні? Ми цивілізована європейська держава, маємо діяти згідно закону. Якщо відповідні закони, такі закони зареєстровані в Верховній Раді, будуть прийняті, значить будемо діяти відповідно до цих законів. І є інший аспект цієї справи. Мова ж йде не тільки про Нижню Лавру. У нас, наприклад, припинилася дія угоди щодо однієї з церков на території Почаївської Лаври. І от характерна поведінка священика УПЦ МПС цього собору. Він закриває собор, не допускає представників державного заповідника національного на територію храму, ми змушені подавати до суду і, власне, повернути собі управління державним майном. Те саме, так само закінчилися дії угод в інших деяких церквах, наприклад, на території Чернігівського заповідника. Я думаю, що так само ми послідовно, спокійно, згідно закону, будемо діяти і з іншими об'єктами. Всі чекають 29 березня. У вас є сценарії розвитку подій? Не перебільшуєте, всі чекають перемоги. Люди, які, скажімо, для яких важливо те, що відбувається в Лаврі сьогодні, чекають 29 березня. Будемо рухатися поступово. Настане 29 березня, будемо рухатися далі. Ну, є якісь сценарії, позитивні, негативні? Що взагалі буде відбуватися? Всі мають діяти. Міністри, депутати, священники, згідно закону. Держава направила попередження. Згідно закону, власне, має повернути управління, розпоряджання цим майном. В який спосіб це буде відбуватися, побачимо. Ми сьогодні ходили по території Лаври Нижньої, багато монахів, і я спілкувалася з деякими з них, і вони кажуть, ну, нам нікуди їхати, в нас немає ні квартир, в нас немає там будинків, де б ми могли жити. Взагалі їм щось пропонується? Якщо ми говоримо про монахів, а я переконаний, що монаше життя на території Лаври має продовжуватися, прекрасно знають, які в них є опції. Для того, в тому числі, щоб залишитися в Лаврі. Що буде відбуватися тут в наступні місяці, скажімо? Тут буде проходити богослужіння, адже багато хто звірян, з якими ми говорили сьогодні, вони дуже бояться, що закриють печери, закриються церкви, що вони не зможуть сюди приїхати. Я думаю, що богослужіння і зараз проводяться, в тому числі в Успенському соборі, будуть продовжуватися і далі. Але нам потрібно дослідити стан справ зберігання державного майна, власне, нашої спадщини, яка знаходилася в руках Московського патріархату понад 30 років. І, безперечно, Лавра – це перлина, куди мають проходити і відвідувачі. Держава має розробити план використання різних приміщень з точки зору того, щоб там можна було облаштовувати
організовувати виставки, показувати експозиції багаті, які в нас є, робити тематичні якісь зустрічі, так, щоб лавра реально ожила. Це величезна територія. І впродовж багатьох років тут багато господарів намагалося накласти лапу на одне чи інше приміщення. З ними ми теж розберемося. Тут, крім московського патріархату, вистачає, так мовити, приживал. До речі, одна зі страшилок сьогоднішньої метрополії про те, що тут буде рок-концерт. Купола почерніли. Це так, да, з того ж самого там, розряду. Ну, тобто рок-концертів тут не буде, я так розумію. 100%. Але, безперечно, якісь мистецькі акції. Напевно, що на території Лаври саме личить такі мистецькі акції проводити. Я вам бажаю сил, здоров'я і довести цю справу дійсно до кінця, тому що здоров'я, українці... Здоров'я допоможе. Так, українці чекаються. Дякую дуже.